За попередніми даними, на жаль, ми втратили за сьогодні вже 137 наших героїв, наших громадян. З них 10 офіцерів. Поранено 316. Я вдячний усім. Усім, хто рятує людей саме зараз і допомагає зберегти порядок в державі. Ворог наносить удари не тільки по військовим, не тільки по військовим об'єктам, як заявляє, але й по цивільним. Вони вбивають людей і перетворюють мирні міста на військові мішені. Це підло і ніколи не буде пробачено. Скільки б розмов сьогодні я не проводив з лідерами різних держав, я чув декілька речей. Перше, нас підтримують. Я дійсно вдячний кожній державі, яка допомагає Україні конкретно. Але конкретно, а не просто словами. Але є й друге. Ми залишаємось наодинці у захисті нашої держави. Хто готовий воювати разом з нами? Чесно, не бачу таких. Хто готовий дати Україні гарантію вступу до НАТО? Чесно, всі бояться.